Богданов сказав, зараз є певне рівностояння в обох армій, в обох противників. І, по суті, як так, активного просування наразі очікувати не доводиться. Хоча є одна дуже цікава деталь, найближчим часом Україну чекають морози. На сході це буде до мінус 8. Чого очікувати так від такої погоди, Олександре? Ну, ситуація, вона дійсно, скажімо так, війшла в таку, знаєте, стояння в якому сенсі? В тому, що склалося враження, що жодна зі сторін війни, ні агресор, російські війська, ні ми в повній мірі зараз, ну, склалося принаймні враження, не змогли, скажімо так, прорвати десь потужну лінію оборони на якомусь із напрямків і піти в такий контрнаступ, як був, наприклад, на Харківщині, да, там, коли звільнили велику частину території. Але разом з тим, все ж таки, бойові дії тривають, вони не вщухають і не вщухли попри, в принципі, погодні умови, які, незважаючи на ці погодні умови, все одно бойові дії інтенсивні тривають. Там, де й вони тривали, це район Бахмуту, це Донецький напрямок і це Луганський напрямок. Тобто район Бахмуту, ми знаємо, ситуація та ж, яка Бахмут-Соледар, це наступ російських військ, там намагання захопити і Бахмут, і Соледар, і вийти далі фактично на контроль на цей плацдарм. І, відповідно, українські війська тримають оборону, відбивають удари. Досить потужні удари, великими силами противник продовжує атакувати, але якщо ми подивимося за цю половину тижня і попередній десь тиждень, вдалося багато в чому нашим силам стабілізувати ситуацію, вдалося відбити велику шалену кількість російських атак, вдалося відкинути дещо противника, і, в принципі, ну, скажімо так, це дещо зменшило рівень тих загроз, яких були 2-3 тижні тому, чи кілька тижнів, коли здавалося, що російські війська все ж таки наступають, і все ближче і ближче безпосередньо у Бахмуті. Зараз цих загроз, як на мене, стало менше, попри те вони існують, попри те там ніхто із наших ворогів від своїх намірів не відмовився. Але те, що навіть Пригожин, який туди приїздив і там, значить, відправляв, значить, цих, знімав зі служби тих, значить, пакети загиблих вагнерівців, там вони вивантажували і це все показували. Ну, навіть він констатує, що, в принципі, наступ російських військ там, скажімо так, призупинився і дещо спантеличився через успішну оборону українськими силами. Тобто це, можна сказати, що свідченням того, що ситуацію, ну, це одне із свідчень того, що ситуацію нам вдалося стабілізувати. Район Кремінної там... Олександр, от давайте ми перш ніж перейдемо до Кремінної, має ще уточнення по Бахмуту, тому що навіть, скоріше, не по Бахмуту, а по його північній околиці, ви вже згадували місто Соледар. Угу. Тут справді якісь такі люті штурми останнім часом відбуваються, все більше чуток з'являється про те, що Соледар ось-ось будуть дуже серйозно атакувати росіяни. І зрештою, ну, ми бачимо ось цей загрозливий виступ у районі Яковлівки. Щось, ну, скажімо так, не тільки це зараз використовується такий вислів, тактичне положення росіян виглядає тут доволі таки сприятливим до того, щоб справді ці чутки, і, можливо, навіть не просто чутки, а й удар по Соледару потужний відбувся. Ну, кілька тижнів тому таке ж тактичне положення приблизно у російських військ було і в районі Бахмуту, не треба забувати. В принципі, воно теж було доволі таки загрозливим для нас, але відбилися і відкинули противника. Чому зараз переключаються на Соледар? Зміщують точку натиску для удару. Точку вони постійно змінюють, вони намагаються знайти якусь, скажімо так, прогалину в нашій системі оборони і все-таки її прорвати. Ось тому і змінюють фактично зараз точку, де вони тиснуть максимально. Подивилися, що Бахмут – міцний горішок, що дійсно, попри всі ті криваві інтенсивні бої, які там тривали і тривають, їм не вдається прорватися, пробують в іншому місці. Зрештою, глобально треба розуміти, що і Бахмут, і Соледар – це фактично той же напрямок, який, в принципі, вихід на цей плацдарм, він, в принципі, дає подальші перспективи і просування далі. Тобто, в принципі, це, скажімо так, все з однієї ж опери. Вони просто шукають можливі прогалини в обороні і
намагаються знайти, промацати, в якому місці, на погляд військ ворожих, можна це зробити. От з цим і пов'язано. Угу. То що, рухаємося далі до Кремінної, північніше. Так, містечко, яке декілька разів дехто оголошував вже звільненим. Проте, ну я це вже, я, знаєте, тролю не росіяни, які так зазвичай роблять, як це, наприклад, з Мар'їнкою відбувається, а деякі українські ресурси, які справді звільняли Кремінну вже по декілька разів. Тож бачимо, що тут таке враження, що росіянам вдалося вирівняти ситуацію і загрозливість зняти із Кремінної. Чи справді так воно і є? Ну, пам'ятаєте, ми і в попередніх стрімах говорили про те, що дійсно наші сили зуміли пройти лінію оборони, яку ворог вибудував першу, яку вони утримували. Ми дещо просунулися, але знову ж таки противник перекидає додаткове підкріплення туди. І це було помітно, що сили вони туди, в принципі, відправили додаткові, і, звичайно, це дещо сповільнило наше просування. Тут треба це розуміти. Це, в принципі, було прогнозовано, що вони кинуть туди додаткові сили. Можливо, навіть з точки зору, я скажу таку річ, що з точки зору того, щоб зняти, ну, от навіть, от чому важливі бої за Кремінну? Те, що це важливий стратегічний напрямок, ми говорили попередні рази, не знаю, мабуть, зайве повторюватися, чому. Ну, коротко скажу, що це важливий фланг, який дає можливість далі рухатися на південь, на рубіжний Лисичанськ-Сєвєродонецьк, і там, де є скупчення військ противника, відповідно, там є важливі магістралі, там є важлива логістика ворожих військ, і далі це відкриває перспективи на ось той фланг, який є в районі Бахмуту, там якраз. Тому це важливо. З точки зору того, що відбувається, важливий ще й інший, крім ось цієї важливості, да? Важливий ще з іншої точки зору, можливо, те, що ворог перекинув зараз війська туди на підкріплення, це певною мірою зменшило тиск на Бахмут, в сенсі того, що ці війська не пішли на Бахмут, а могли б піти і туди. Ну, я думаю, що не тільки тому вони так на Бахмут не пішли, можливо, там ще є інші деякі причини можуть бути, але разом з тим, те, що вони пішли сюди, це, в принципі, ну, з точки зору того, щоб зупинити ось цю зараз криваву бійню, або не те, що зупинити, або її, бодай, трошечки зменшити, облегшити в районі Бахмуту, це теж непогано. Тому що, в принципі, в районі Кремінної ми маємо краще тактичне положення на даний момент. Все ж таки ми виступаємо там в ролі атакуючого, але тут ситуація в чому? Якщо Росія продовжить насичувати сюди цей напрямок, якщо вони продовжують перекидати сюди додаткове підкріплення, вони можуть спробувати, крім того, щоб фактично стабілізувати лінію фронту, спробувати її вирівняти, тобто фактично підійти ближче до позицій українських сил і, можливо, навіть спробувати перейти в якісь локальні контратаки. Але це за умови, що їм вистачить на це сил. Це за умови, це покаже те, як будуть розвиватися бої на цьому напрямку. За умови, якщо їм буде вистачати сил. Але поки що ситуація така, що бойові дії тривають, і ворог, перекинувши підкріплення, дещо сповільнив наше просування, ну тому будемо спостерігати далі, як там будуть розвиватись події. Хочу вірити в те, що все ж таки українським силам вдасться прорвати там оборону противника і вийти дійсно і, ну, взяти Кремінну офіційно. Ну, не так, як там деякі оглядачі повідомляли про це раніше, а вже офіційно її дійсно звільнити і забезпечити плацдарм на просування далі. Але ось цей виступ, бачите, який він тут на карті дуже помітний, його, звичайно, що... його, звичайно, ось цей виступ, який вони вибудовують, плюс у те, що на Білогорівку здійснюють певні атаки систематичні якраз на наш фланг з цього боку. Це, звичайно, нам ще цей виступ потрібно прибрати. От коли його не буде на мапі, коли там буде вирівняна лінія ближче до Кремінної, і фактично вже будуть наші війська ледь не в самій Кремінній, тоді, звичайно, можна буде говорити про те, що на наш успіх, так, ось саме цей, наш успіх дійсно покращився.